Наш будинок сімейного типу функціонує 2012 року. На вихованні у нас було всіх 8 дітей. 2 дітей вибуло, залишилося 6. Живемо ми в селі Жабокрич. Сім'я наша Парфоменки, всі тут знають. Дуже гарна наша родина, дуже гарні наші діти. Дуже ми їх любимо. Такі у нас цього року дуже плани, того, що у нас дитина закінчила 11 клас, поступає вчитися, і тривожно, і радісно за нею. І малі переживають, що Таня піде вчитися, і Катя, бо вже подружки не буде. Ну і ми надіємося, що Таня буде часто приїжджати, що завжди не будемо це отако тривожно за нею, за її долю. Як вона привикне, як вона. Танюшка, розкажи, як, куди ти задумала? Я планую йти в педагогічний університет на молодші класи, або йти на якийсь предмет, на історію або на біологію. Мені це подобається дуже, я його добре знаю. І планую туди йти. Мрію стати вчителем, вчити дітей, вихованню їхньому, всього. Плануємо в цьому році, за цього літа, щоб пройшли славного оздоровлення, тому що Саша на другий рік уже теж піде поступати, закінчує 11 клас. Нарешті ми вже закінчили школу, відбуло останній дзвоник. Вже хочемо випуску, вже хочемо відпочити, хочемо вже до Тані подивитися, піти, як вона вже закінчить школу. А ось моє випускне плаття. Воно дуже мені подобається. Я його дуже довго їздила, купляла. Я його побачила, зразу воно мені сподобалося. А ось мої випускні туфлі, вони мені теж дуже сподобались, і мамі теж. А ось моє випускне плаття. Я вже дуже хочу його одягнути до Тані на випуск. А ось плаття, яке я вдіну на випуск Тані. А ось моє плаття, яке я хочу на Тані випуск. Не хочу так, щоб Таня йшла в школу, буду сумувати за нею. А цього літа обично ми їздимо всі разом в табір відпочивати. Але цього літа лише їду я, Настя, Каріна, Олєшка, Владижин. Подільський лагер. Цього року я планую з своїми хлопцями, однокласниками поїхати на ставок, на рибалку, відпочити, пограти в футбол, допомагати мамі, папі по хазяйству, тому що я вже великий. Мені мама купила велосипед, мене Сашко навчив мене катати. Хочу поїхати в лагер, відпочити. Маленька, зараз дивись. Тут Катя дивиться. Зараз вже велика дружина. Саша. Дивина коріння. Я їх мала. Тут теж я їх мала. Серйозно. Це ж я вас фоткала, коли ж рибили. Ми зробимо вам екскурсію по нашому будинку. А зараз ми покажемо нашу кімнату, в якій ми відпочиваємо. Разом з Катею. Це наша кімната, в якій ми спимо. Ось ми тут з Катею разом спимо. А це диван, якщо до нас хтось там приїде і буде тут відпочивати з нами. А тут я вчу уроки і розвиваю свої здібності, які я вмію малювати, читати. А це моя кімната, в якій я відпочиваю і проводжу вільний час. А це мій робочий стіл, за яким я вчу уроки. Ось моя кімната, я тут відпочиваю. Я тут уже 5-й рік, мені тут дуже подобається. Тут затишно та комфортно. Ось моя кімната, в якій я відпочиваю та веселюсь.
А це моя кімната, в якій я відпочиваю. Мені тут дуже подобається. Я вже тут 5 років. Який сьогодні смачний борщ? А я люблю ковбасу. Тут все нічого, дівки. Я люблю макарони. От їда. Я люблю печену курку. Я люблю крилишка. А я люблю молоко з молоком. Кашу з молоком. Це смакота. І багато сахару природи. Всім смачного!